Я насправді ще осінню своїм підлеглим працівникам і там колегам, я в готелі працював, казав, що це все неспроста. Ну не можна таку кількість військ підняти до кордонів просто на тренування. Це логістика, це такі затрати, що просто, блін. Всі вже чекали. А потім 24-те, дзвонив батьку після перших прильотів. Дзвонив батькові, кажу, батько, війна почалася. Кажу, синок, п'ята ранку. Не напрягай. Тут проходить година, батько вже дзвонить, бачить, синок, війна почалася. Каже, знаю, я вже родину вивожу, родину вивіз на Вінниччину. І одразу в військкомат, і вже 25-го о 12-й годині ночі, 5 хвилин, я вже військовослужбовець 72-ї бригади. Ось, прийшовши сюди, мені довелося очолити роту. Це був для мене новий опит, я дуже сильно приймався з приводу того, що в мене 100 хлопців, 110, якщо бути точніше, і за кожного я відповідаю. Як тільки все почалося, ось, у нас був певний період бойового злагодження, ми виїхали на полігон, не буду називати який, ось ми пройшли бойове злагодження, були військовослужбовці такі, що навіть перший раз в житті тримали автомат, от, наприклад, мій медик. Кожен постріляв з усіх видів штатного озброєння, ось, спробував, що воно таке, як воно. Ось, там пробігли марш-бросок, подивилися, що таке маскування, як правильно робити загородження. І, ну, взагалі, основний опит ми вже забули в боях. До цього був військовий, 95-й бригаді служив. Да. Період. Ну, та. Не було можливості добратися до своїх. Сам з Борисполя, живу зараз там, а до Житомира треба було їхати більше доби. Я служив 95-ки з 2001-го чи 2002-го року. І довгий час. Да. Ми ж їздили по місіях, в Іракі були, в Косово, в Югославії. Ну, трошки від'їздили. Опита вистачає, а більшість у нас людей, які прийшли цивільні, не мали опиту нічого. Потихеньку. Все, що проходить, всі дії. Потім оцінюємо, які недоліки, які переваги, в чому, як, що змінити. У мене в роті жодного контрактника і жодного мобілізованого. Всі добровольці. Всі з перших днів прийшли добровільно, самостійно в військкомати. Ніхто нікого не шукав. Ми навіть не знаємо, як виглядають повістки. Саме перші бойові дії – це було на Вуглегірський ТЕС, коли я приїхав на рекогностировку з командиром 2-ї роти. Він дуже гарним другом. Жепи птіцей. Ми вийшли на рекогностировку, там нам сказали, що позиції не складні. Раз в день є танковий обстріл, якби і все. Ми вийшли спокійно, вибираємо, де ми будемо робити оборонні позиції. І тут перший прильот. Ми впали, думаємо, ну це якраз перший раз. Це той, що раз в день. Потім другий, третій. Ми на четвереньках доповзаємо, там якась була чи то столова така пострадянська, там полупідвальне приміщення, ми сіли одне напроти одного, закурили по цигарці, вилітають двері, вікна, там попали вони КАМАЗ з БК, взірвалося. Я вже думаю, ну це все, у нас з собою БК по 4 рожка, табельний ПМ і по 2 гранати. Навіть не було з собою рації. І весь особовий склад ще був не на бойових позиціях, він ще навіть не доїхав. Достатньо один раз спробувати, щоб потім так сильно не боятися. Тобто боятися завжди потрібно, не боїться тільки дурак. Але коли ти розрізняєш чи то танк, чи то міномет, ось, то ти знаєш, який в тебе є час для того, щоб сховатися і зайняти оборону. Та ж сама Вуглегірська ТЕС, коли в мене там два моїх підлеглих вдвох забезпечили відхід на запасні позиції підрозділу і тримали на протязі 2 годин, переважаючи в десятки разів сили противника. Там просто так пощастило, що противник йшов без амуніції. Взагалі без бронежилетів, без касок, виключно в розгрузках. Ось в них просто закипів ПКМ. Це було дуже важко. Потім почався тридобовий бій, безпреривний бій, де ми набагато меншою кількістю людей втримували дуже переважаючі сили противника, при тому, що працювала по нам і артилерія, і танки, і авіація, і навіть фосфорні снаряди. Ось, але на протязі 3 діб ми їх втримали і завдали дуже великих втрат. Ось, далі також у нас був дуже важкий
дуже важкий день. Це був Медовий Спас минулого року, 14 серпня, ось з позиції під Солодким. Ось коли ми зайняли тільки-тільки новий рубіж, ще в принципі тільки почали освоюватися і почалися штурмові дії. На протязі 14 годин був бій, нас розбирали 5 танками. Але нам дуже сильно пощастило в цей момент, така і смішна ситуація, і не дуже. Один військовослужбовець, позивний Марік, він просто вийшов з бліндажа в туалет, і добре, що він вийшов з автоматом. В цей момент він побачив, що в наших же окопах іде противник і вже намагається кинути гранату. Він зразу зняв його, дав команду побратимам, зайняли оборону, втримали противника, дали змогу відійти на запасні позиції іншим підрозділам. І в кінці, виходячи з... У нас залишався невеличкий коридор, метрів, напевно, 800. Тетріс залетів на Ельці, забрав одразу 15 чоловік. Там ще шкода, залишився Жека, наш побратим. Ось, Доцу ногу відірвало, ми погрузили Доца і вилетіли, машину прострелили, але ми зайняли чергові позиції, перегрупувалися, дочекались підсилення. І, як всі знають, що ми зробили з нашими кривдниками на Павлівці, це була 155-та морська піхота. Тобто так, вони нас застали зненацька. Ми були не готові, але коли ми були готові, ми взяли з них десятикратно. Все залежить від того, який підрозділ знаходиться проти нас. Був період, коли проти нас стояли їхні мобілізовані. Це був взагалі цирк. Ми наблюдали в оптику, як під'їжджала бронетехніка. Видно, що офіцери виводили особовий склад, показували напрямок і просто ужали. Вони кидали весь особовий склад без командування. Вони просто йшли прямо, як котенята, не знаючи куди, і ми просто на відкритій місцевості, навіть з не дуже прикритих позицій, просто їх знімали. Іде двоє, вони їх знімають, їх переступає четверо, знімають їх, переступає їх шестеро. Вони просто одне через одне йдуть по трупам. Там просто було засіяно їхніми тілами все. Коли все почалося, так, звісно, ну, всіх нас кормили байками, що це друга армія світу. Ось, у них величезний мапресурс, вони хваляться своєю передовою технікою, що в них все є. Ось, але, ну, чому боятися? Якщо в них все є, то що, ми віддамо їм своїх дружин, свої сім'ї, свої дома, забирайте, у вас просто зброя? Ні. І дуже пощастило, що насправді вся ця друга армія світу виявилася великим мильним пузирем. Просто велика мильна булька, яка роздута була, що вони ось-ось. А насправді там пострадянське керівництво, пострадянське відношення до всього. Вони свій особовий склад, напевно, за людей навіть не вважають. Таке відчуття, що вони до них відносяться, як до штрафбатів. Їх вічі показують навіть ті моменти, що зараз вони почали по позиціям працювати авіацією. Тобто тими снарядами, які застосовуються для підриву колон техніки, для підриву укріпрайонів, ось, вони просто б'ють по посадкам в надії на те, що кудись влучать. Тобто вже в них дійшло до такого. До позиції підступ у нас 450, у них там спостережний пункт, і до основної їхньої позиції 500 метрів знаходяться. Ведемо спостереження і в случаї виявлення ворога стараємось їх уразити. Працюємо в тому напрямку і в тому напрямку. Угу. Вони копають по ту сторону за дорогою. У них взагалі трактора працювали, вони лежали вночі собі. Друга лінія оборони їхня повністю. Їжі понаставляли, всього понаставляли, мінується. Як мінімум вибити їх на рубіж там 91-го року, це як мінімум. А далі і карта ляже. По-перше, ми вдома. У нас є підтримка нашого населення, це по-перше. По-друге, ну, у нас шикарно працює артилерія. Ну, я бачу, я кожен день працюю з артилерією, вони мене прикривають, у мене на позиціях також є артилеристи. Я бачу, як вони працюють влучно, як вони працюють швидко і чітко. Тобто противник робить 10-15 пострілів, але все в поле. Наші роблять 2-3 постріли і 50% мінімум є влучання. Артилерія супер. Будь-яка війна несе за собою втрати. Ми несемо дуже тяжку ціну, платимо дуже, дуже важку ціну, тому що кожного дня ми втрачаємо найкращих синів своєї країни. Противник втрачає просто біомасу, а ми втрачаємо самих гідних. Це, напевно, найстрашніше із того, що із тої ціни, яку ми платимо. Все решта – це матеріальне.
Тобто матеріально, будинки, вони відбудуються, мости, вони відбудуються, ось, а життя вже не повернеш.